Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. Висвітлюємо тему, дуже важливу для пневматики БМП. Але так само аналогічно це працює для всіх інших бронемашин. Сенс той саме, проблеми ті саме, заходи, які мають вживатися, аналогічні. Просто зараз тут є БМП, показую на БМП. Буде десь САУ-танчики, покажу на САУ-танчиках. Значить, система пневмозабезпечення машини. Так, компресорний вузол у нас чавить робочих 150 атмосфер. Під час стискання повітря воно підвищується температурою, далі йде по холодних трубках, утворюється конденсат плюс таким чином зроблений компресор, що він постійно і невпинно підганяє в систему масло. Це все в тоненьких трубочках, у них 5 мм діаметр і тонше. Воно все збирається в трубочках, забиває їх, льодяніє, створює корки, так, запобігає нормальній роботі. Для чого? В БМП стоять масловологовідділювач, основний та другорядний. Зараз я, машина закрита, я вам пройдуся, покажу просто взагалом і цілому, як це виглядає, далі розберетеся. От така чудова табличка, на цій машині не зафарбована, не викинута. Читаємо: видаляй конденсат на малих привалах і ето, це щоденне технічне обслуговування, але не рідше, ніж через 3 години роботи. Так, не рідше. Відкрий кран на 10-20 секунд за оберт двигуна 200-2600. Так, ну, в принципі, що додати? Ось ця табличка просто зверху над краном. Кран по праву руку. Мені просто туди незручно зараз лізти. Не найвдаліша для нього позиція, чесно кажучи, бо по ньому люблять люди товктися ногами, заминати, псувати, деформувати. Але так він з виробником стоїть і забезпечує викидання вологи та масла, оці емульсії, через отвір на правому борту машини. Зовні я вам його покажу. До нього з середини машини під бортом іде шланг, який буває зіпсований, і тоді воно все виганяє по правому борту понад маслобаком на днище. Це така емульсія, вона кольору цементу, масляна. Тому, якщо бачите десь там потьоки, майте на увазі, це саме вона. Отже, режим користування цим краном ви почули. Так, зупинився не рідше, ніж через 3 години роботи машини. Дав 2200-2600, 10-20 секунд, відкрив кранчик, закрив і собі поїхав далі перемагати. Було би так, якби у нас був один вологомасловідділювач. Я вам його зараз покажу, але він у мене там лежить. Поки що покажу вам менший, бо до більшого є кран, а менший у нас стоїть ось тут за цією кришкою лючка, зліва на борту. Так? О, який тут ключик? 17-й ключик. Він під'єднаний до стінки там середини. До нього трубочки йдуть. Так, ось тут одна, ось тут інша. Якось тут вона так дивно побита. Ну, але вже є як є. Нема різниці. Це менший вологомасловідділювач, в якому так само збирається волога і масло, яка так само не дає нормально в системі працювати. У нього немає кранів, ви просто берете ключик і оцей болтик дістаєте. Дістаєте навіть не повністю, так, щоб оцей отвір відкрився і через нього починає вибігати все зайве. Та саме емульсія з тих самих трубок.
Прямих інструкцій щодо частоти його використання я в літературі не знайшов. Із досвіду людей, які тверезо, належним чином з повагою експлуатують ті машини, у спілкуванні з ними ми дійшли спільного висновку, що це треба робити в залежності від клімату і погодних умов, так, реалії використання машини. Тобто, коли ти дбаєш про свою машину, регулярно залазь туди. В принципі, в ідеалі, я так думаю, кожного разу, як спускаєш великий вологомасловідділювач краном, так само відкрив цей болтик, відпустив, воно тобі збігло. Так. От. Підозрюю, що на тих саме обертах і на той самий час цілком цього достатньо робити. Так, 10-20 секунд, 2200-2600 обертів, чавунув, відпустив, болтик затягнув і поїхав собі далі. Два вологомасловідділювачі у нас в системі. Пильнуйте насамперед більший, також і менший. Так, а я поставлю відео на паузу, піду вам покажу, звідки вибігає конденсат з машини і як виглядає більше вологомасловідділювач. Так, це у нас правий борт. Це вихлоп іде. Це викидання води, так, носовою помпою. А ось ця чарівна дірочка. Із неї має бути потьоки такі багаті, добрі, сірої емульсії. Масло-волого відділення системи повітрозабезпечення машини. Зараз покажу вам, ну і тут, в принципі, масло-волого відділювач з АДУ-2С стоїть автомат тиску. Але машина закрита, вузол у мене знятий, зараз покажу. Так, це у нас вузол вологомасловідділювач, фільтр повстяний і АДУ-2С. Автомат тиску, так, який відсікає тиск вище за 150 атмосфер. Тут, до речі, конкретно на цій модифікації дуже мені подобаються ось ці куточки, так, бо це я вперше їх зустрів і собі залишив для компресора, який маю собі зробити від 220 для діагностики пневмосистем, про який розповім іншим разом. Але от досі я ніколи такого тут не зустрічав, там просто йдуть отвори, в які зверху може там щось залітати в клапанці. Тобто мені це рішення дуже подобається. Більший вологомасловідділювач, АДУ-2С, фільтр там, повсть і металева сіточка. Наголошую на кричущій важливості виконання цієї операції систематично. Чому? Тому що систематично з пневмосистеми я виливаю по пів літра багна цієї емульсії. Люди не дбають, машини страждають, а ви будьте мудрими, пильнуйте, контролюйте, дбайте і перемагайте. А мені, будь ласка, вподобаєчку і коментар натхненний, який мене також чимало мотивує в моїй роботі. Поширюйте відео, діліться, кому треба насамперед, але також кому не треба. Може, просто буде цікаво послухати. Дякую за увагу. Слава нації. І повторю, так, хто ще раптом не знає, якщо маєте проблеми з АК-150, компресори бронетехніки, компресорні вузли БМП 1-2, і не знаєте, де їх відремонтувати, звертайтеся. Я і моя молода команда, ми це радо вам зробимо. Слава нації!